Перевірка на гостроту розуму, емоційну та фізичну витривалість. Так, фахівці характеризують майбутній перший раунд дебатів між кандидатами на посаду президента США, нинішнім очільником країни Джо Байденом та колишнім Дональдом Трампом. У словесному поєдинку претенденти зійдуться цієї ночі о 4-й ранку за київським часом. Ці дебати незвичайні. Стандартні правила спеціально змінили під нинішніх учасників. І обидва політики покладають на них великі надії. Отже, чого чекати від президентського двобою, який, можливо, визначить долю США на найближчі роки? Про це у матеріалі Ольги Жидецької. Будівлі CNN в Атланті майорять банерами президентських дебатів. Уже за кілька годин у студії телеканалу зійдуться важковаговики американської політики, запеклі опоненти Джо Байден і Дональд Трамп. Обидва – найстаріші кандидати у президенти в історії США. Байдену 81 рік, Трампу 88. І це, попри здавалося, величезний досвід у політиці, негатив для обох. Це незвичайні дебати. У нас є президент, який дебатує з колишнім президентом. Такого в історії раніше не було. Люди знають їхній темперамент, їхній спосіб мислення, їхні установки. Але цього разу через вік обох є потреба переконати глядачів, чи їхній розум достатньо гострий для того, щоб бути президентом США. Байден і Трамп уже зустрічалися на дебатах під час кампанії 2020-го. Тоді їхній словесний поєдинок називали чи не найбруднішим в історії. Опоненти кричали, ображали та перебивали один одного. Питання в тому, ти заткнешся, чоловіче? Тож цьогоріч умови дебатів змінили. Вони пройдуть без глядачів у студії, а під час промови мікрофон буде увімкнений лише у того кандидата, хто саме виступає. Трамп і Байден не матимуть чернеток. Захід триватиме 1,5 години з 2 рекламними паузами, під час яких вони не зможуть спілкуватися з представниками своїх штабів. Учасники стоятимуть. Подейкують, на цьому наполягли у штабі Трампа, щоб показати Байдена немічним. Один зі способів довести, що це неправда, це показати Джо Байдена на повну силу. Я знаю від людей, які працювали з Байденом у Білому домі, він може бути, знаєте, досить рішучим, дуже сильним з людьми та в певних обставинах. Але він може бути і дотепним. Він може бути дуже різним. До дебатів кандидати посилено готувалися. В останні кілька днів виборчий штаб Байдена фактично ізолював його для тренінгів. На них, окрім фізичної витривалості, для 90-хвилинного спарингу відпрацьовували агресивну позицію щодо опонента, якого політик називатиме засудженим злочинцем. І шліфували відбиття зустрічних нападок. За словами помічників, чинний президент критикуватиме колишнього через загрози демократії та його плани щодо податкових пільг для мільярдерів. У Байдена традиційний стиль підготовки. Він працював з одними і тими самими людьми протягом багатьох років. А вони зазвичай роблять усе це за підручником, у режимі реального часу, і на кандидата кидають одразу усе. Я сподіваюся, що вони працюватимуть над відповіддю стосовно Хантера Байдена на випадок, якщо Трамп порушить це питання. Порушить неодмінно, не приховують у штабі Трампа. Скандал довкола вироку синові президента через купівлю зброї під час наркотичної залежності – ще той подарунок для колишнього господаря Білого дому, який сам під ковпаком в американської Феміди. Слабкість і невдачі Байдена, а також власна історія успіху – ось коники, яких Трамп планує осідлати. Не минеться й без теми підтримки України, щодо якої в опонентів протилежне бачення. Я закінчу цю війну за один день. На це піде 24 години. І так чи не у всіх питаннях? Межа на виборах дуже тонка. Обидва кандидати не можуть бути більш діаметрально протилежними з точки зору своїх позицій, своїх програм і своїх політичних переконань. Про це свідчить і відмінність підходу в підготовці кандидатів у президенти. Трамп відмовився від традиційних репетицій, натомість оточив себе впливовими сенаторами, щоб обговорити важливі внутрішні та зовнішні політичні питання. Покладається політик і на вміння все обернути на свою користь. Тут у пригоді може стати навіть нове правило дебатів – вимикати мікрофон на час виступу одного з кандидатів. Він скаже, вони навіть не дають мені говорити. Знаєте, чого вони бояться? Вони хочуть посадити мене у в'язницю, що вони знають, що за мною правда. Я був би здивований, якби ми цього не почули.
Це справді те, що хоче почути ядерний електорат Трампа, який навіть збільшився. Зокрема, після вироку у справі щодо хабаря порнозірці рейтинги Трампа навіть зросли. Для Байдена ризиковано занадто сильно акцентувати на засудженні за кримінальні злочини. Якщо він зробить це частиною ширшого питання щодо придатності Трампа до посади, це, мабуть, ефективніша стратегія. Дебати – неодмінна, хоч і не обов'язкова частина американської президентської кампанії. І дуже популярна. Зокрема, теледуель Дональда Трампа з Гіларі Клінтон подивилися рекордні 84 мільйони американців. Хоча як результати дебатів позначаться на підсумку самих перегонів, спрогнозувати складно. Приміром, Гіларі Клінтон у словесному поєдинку Трампа перемогла, але вибори програла. Виборці голосують з трьох причин. Перша, бо вони вважають вас компетентним. Друга, думають, що ви в якомусь питанні з ними. І третя, ви їм подобаєтеся. Ці дві останні речі дуже-дуже пов'язані між собою. Тому треба впіймати аудиторію. Для чинного президента успішний телевиступ – питання політичних життя чи смерті. Адже у штабі демократів звучать обережні пропозиції висунути замість Байдена іншого кандидата, зокрема Мішель Обаму. Але й для Трампа це останній шанс на реванш. Тим часом дедалі більше американців визнають, що воліли б бачити на виборах кандидатів молодших, а також ближчих до проблем звичайних людей. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».